Кросівки ASICS Hyper Gel Lite – м'яка текстильна підкладка. В області п'яти кросівка для максимального комфорту використовується технологія Gel Cushioning, що гарантує оптимальну амортизацію і дозволяє демпфірувати ударні навантаження. Проміжна підошва використовує в своїй конструкції піноматеріал SP EVA і технологію Hyper Gel, що забезпечує відмінну відповідну амортизацію і знижує вагу кросівка. Внутрішній шар кросівка забезпечує комфорт, щільно облягаючи ногу. Завдяки зручній устілці OrthoLite кросівки забезпечують комфортні відчуття. Протектор підошви гарантує відмінне щеплення з поверхнею, а канавки в його рельєфі надають підошві природну гнучкість.